Супертеплий практичний зимовий комбінезон для дитини від бренду Next. Підійде для холодної осені та зими, зверху вологовідштовхуючий матеріал, який не пропускає вітер та вологу. Маємо прорізні кишеньки по боках, ось такі манжетики на ніжках і додатково відворотики в розмірі до 12 місяців включно. Далі відворотиків уже немає, на ручках така ж сама ситуація, ось такі відворотики. Ось так ззаду виглядає комбінезон і бачите такі об'ємні елементи дракошки. Дуже мило виглядає, розчибається на замок. Захистом від прищибань, всередині ось така флісова підкладочка до ніжок. Далі поліестерова підкладка і є ще силіконовий наповнювач для утеплення. Моделька тепла та практична. Ось такий капюшончик з флісом і штучним хутром. Капюшончик також прикрашений об'ємними елементами. Придбати цю позицію ви можете на нашому сайті iLoveMami.com.ua.